революція гідності, вона не закінчена. Це, що відбулося, це є тільки черговий етап. Ми повинні далі продовжувати, ми повинні далі гуртуватися. Наші люди, мешканці області, мешканці України повинні контролювати сьогодні діючу владу. Бо дуже великою було помилкою те, що в 2004 році ми фактично вибороли владу для людей. Люди зайшли до тої влади, але потім пішли додому і вже не дбали про те, як та влада себе поводить. Сьогодні суспільство потребує докорінних змін, але найперше докорінних змін потребує система влади. Тобто, бо є загроза, що саме ця система влади, яка сьогодні зберігається, може викликати нового кровожерливого диктатора. А це ми не маємо собі допустити перед пам'яттю тих, які сьогодні вже не з нами.